високих підборах дівчата, а хлопці не носять. Бо це каблуки, і вони робляться для дівчат, щоб дівчата були гарні. Бо хлопцям не можна. Щоб хлопці з дівчатами не були такі різні, були якісь інші, інші взуття. Бо дівчата мають ззаді отаке, а хлопці не мають. Бо вони дівчата, а бо дівчата, ну, дівчата, вони дівчата, і вони мають ходити на каблуках, а хлопці в мештах. От так. Так просто. Ну, там теж є такі чуть підпорки. Хлопці це не носять, бо вони ж хлопці. Просто такої форми нема. Ну, ті, хто вміє робити форми, підошву, вміє робити речі, хто вміє лакувати. Бо вони дівчата, а хлопці не дівчата. Оцінки взуття не можна носити. Бо хлопцям не пасують. Бо вони хлопчики, вони той, такі як дівчатка. Щоб бути гарними. Я думав, що бути вищим. Може, вони хочуть бути вищі за хлопців? Ні, вони щоб бути гарними, бо роблять той, вони ще косички собі роблять. Для чого потрібна пошта? Щоб передавати, якщо не зможеш. А що передає пошта? Якісь переписки. Щоб платити за газ, за водичку і за світло. Щоб письма передавати. Щоб або бабусі, або татові на війні треба, щоб можна було посилки якісь листочки. Щоб можна було з великого розстояння можна було знати, які випадки в когось є. Того треба пошта. То щоб відпалювати якимось людям, що далеко є, якісь листівки. Пошта, щоб розвозити листи. Наприклад, треба щось оплатити або щось ще. Ну, щоб запрошувати на народження, всякий день ангела, і тому потрібна пошта. Ніби щоб хтось запросив і казали, щоб запросили, пошту прислали. І от так. Листи висилати. Ще що можна пошта робити? Посилку якусь посласти. Пошта? Ну, щоб знали, що де знаходиться, коли, коли щось, наприклад, знайшли. Щоб знали, наприклад, що відкрилось, якийсь, наприклад, новий магазин, наприклад. Пошта. Бо дивити за газ, воду. За електрику, за світло. Пошта, щоб ми читали, що там є, новини, які там в газету там написують. Ну, є різні газети, там рекламки якісь. І газета допомагає, щоб знати, що як скласти.